Етсі. Які ляльки добре продаються на Етсі? Які ляльки шукають, купують у США? Статистика Google Ads США, статистика бестселерів на Етсі і що нового цікавого я знайшла по лялькам. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Звертаємо увагу. Перша сторінка. Ми пишемо в пошуку ляльки і намагаємося з вами аналізувати, яка цінова політика по лялькам на першій сторінці у видачі. В середньому це 30-80 доларів без реклами. Ми коли переглядаємо ось ці ляльки, то найчастіше це найдешевший варіант. Друзі, чому так? Це Marketplace. Якщо ми кажемо про Etsy, не забуваємо, що Etsy Marketplace. І якщо ми хочемо з вами побачити бестселери, то ми натискаємо всі фільтри, натискаємо з вами, шукаємо Etsy Best, Star Seller, зірковий продавець. Отримали старселер, а там у видачі, дивіться, в пошуковій лінійці, де написано слово «стар», ми стираємо слово «стар», пишемо слово «best», «best», натискаємо «enter» та отримуємо бестселери. От коли ми будемо з вами переглядати бестселери, то ми тут побачимо з вами багато цифрових файлів. І цінова лінійка від 5, ну, в середньому, до 30, 60, 70 доларів. Так вона і не змінилася без реклами. Навіть підтягуються, бачите, розвиваючі іграшки. І ось така цінова політика. Коли ми аналізуємо маркетплейс, ми на це маємо зважати. Але більш дорогі ляльки у бестселерах по видачі – тільки у нас ми бачимо з вами, на жаль, по рекламі. Звернули на це увагу. Потім Etsy нам дає підказки. Вона дає підказки по ключовим запитам, як будиночок для ляльок, ляльки одяг, ляльки з волоссям, патерни ляльок і ляльки та одяг. Ось ці ключові запити. На що звертаємо увагу? Друзі, ось якщо ми подивимося з вами на одяг для ляльок, друзі, це я вже гортала, то цінова політика тут є і на файли, і на сам одяг, також в середньому від 5 до 30 доларів. Це перші сторінки, це більш те, що найкраще продається. І одяг на ляльок різних назв, типів, форм. Ну, ось такий, він різноманітний. А от ляльки з волоссям, от дивіться, ось зверніть на цей ключовий запит, так, по, який нам дає Etsy, куди нас спрямовує. Ляльки з волоссям, тут більш є дорогі ляльки без реклами. В районі 100, 150, 300 доларів. Вони рідко, але зустрічаються. Але більша частина по видачі все одно без реклами йдуть недорогі ляльки в районі 30 доларів, а потім вже авторські ляльки, їх набагато менше, рідше. Пам'ятаємо, що Etsy – це маркетплейс. І одяг та ляльки, ось цей ключовий запит, який нас спрямовує Etsy, він також цікавий. Також тут є цифрові файли від 5 доларів і в середньому там 10, 20, 30, 60 доларів в залежності від ляльок. Інколи підтягуються самі ляльки – ось сюди у видачу, там, де одяг і ляльки по цьому ключовому запиту. І, друзі, давайте поглянемо, що шукають в США, а в Америці. Якими ключовими запитами користуються, які самі високочастотні, висококонкурентні, так, по лялькам. І ось що я знайшла. Реборн ляльки від 100 тисяч до мільйона в місяць. Американські ляльки дівчинка від 100 тисяч до мільйона в місяць. Бебі долс, пупси ляльки від 100 тисяч до мільйона. Ганчіркові ляльки від 100 тисяч до мільйона. І Монстер Хай долс від 100 тисяч до мільйона. А от зверніть увагу, друзі, на Etsy є тенденції та тренди. На жаль, частина ляльок, які були популярні 2, 3, 4, 5 років тому, які дуже багато робили наші майстри, вони зараз втрачають у видачі свої позиції, їх менше шукають, вони стають менш популярними. Ось, як приклад, лялька Тільда. Зверніть на це увагу. Ви можете сказати, що лялька Тільда, вона зроблена з тканини. Я з вами згодна. І ви можете ляльку Тільду поставити під ключовий запит, ганчіркові ляльки. Але якщо ми будемо переглядати і аналізувати ось ці ключові запити у видачі або в Google, або на Etsy, ми у видачі фото побачимо зовсім інших ляльок. І ще одна цікавинка. Якщо ми на Etsy додамо американська дівчинка лялька, то з'явилась ось така
Ну, на мій погляд, пропозиція. Можливо, майстри, які постійно створюють ці ляльки, про це знають, але для мене це віднедавна. Дивіться на Еці. В Еці виборі йде одяг, який однаковий у дівчинки і у ляльки. Тобто лялька та дівчинка, для неї шиється однаковий одяг на замовлення. Ось подивіться. І це пропозиції Еці. Ось така цікавинка. Зверніть на це увагу. Якщо ви шиєте одяг, то для малюків, які граються, бавляться з пупсами, ось це буде цікаво, ну, мати ось такий досвід, мати однаковий одяг, так як популярний є одяг, коли у мами та доньки однакові речі, так, однакові плаття, сукні, то ми можемо спостерігати зараз це по лялькам і по ключовому запиту американська дівчинка-лялька. Ось зверніть на це увагу. Ось є така цікавинка. І ось ці, дивіться, дістанки доволі добре просуваються. Ми їх будемо часто з вами бачити, час від часу. А ось ці американські ляльки. До чого, друзі, я веду? Якщо ми створюємо товари за кордон, ми маємо аналізувати та дивитись тенденції та тренди, які найбільше зараз, ну, скажімо так, цікавлять вашу цільову аудиторію з цієї країни, в яку ви продаєте ці товари. А якщо ми продаємо товари на Etsy, це товари, що в США. Тут найбільше покупців із США. І ось дивимося по американським лялькам, які нам рекомендації дає Etsy. Дивіться, американська дівчинка-лялька-одяг, навіть є парики, американська дівчинка-лялька-парики, американська дівчинка лялька плаття, сукні, американська дівчинка лялька аксесуари, американська дівчинка лялька партерни для одягу, ну, що зробити самому. Ось така є цікавинка на Etsy. Друзі, якщо будете робити самостійний аналіз, чи буде вас щось цікавити, напишіть, будь ласка, ваше запитання під відео. Також про знахідки напишіть, нехай майстри інші прочитають, що цікавого ви знайшли на Etsy. І якщо ви тільки розпочинаєте на Etsy, якщо ви вперше бачите моє відео на моєму каналі, зверніть увагу на мої книги «95 помилок на Etsy», «Помилка, до чого вона призводить», «Що ж робити, щоб швидко виправити», і книга «Etsy SEO 2024». Вона допомагає просувати ваш Etsy-магазин за допомогою ключових слів без реклами. Тут все описується, книга оновлена, є приклади. Якщо вам цікаво, подивіться, будь ласка, під відео про книги та консультації. Це під відео напишу. Друзі, перед тим ще раз нагадую, якщо ви намагаєтесь продавати щось на Marketplace, зверніть, будь ласка, увагу на ось такі речі, як ми з вами розглянули. Що зараз на даному етапі є бестселером по тому виду товару, що ви продаєте? Перевірте ваші основні головні ключові запити. Я вам показала головний високочастотний ключовий запит. По лялькам навіть, дивіться, із двох-трьох ключових слів, так, а ключовий запит із фрази також може бути високочастотним. Вам потрібно в Google Ads віднайти високочастотні, середньочастотні та низькочастотні ключові запити, використовувати їх для пошуку, для аналізу на Etsy по лялькам і подивитися, що на Etsy по кожному виду ляльок є зараз бестселерами, що зараз найкраще продається на маркетплейсі, що Etsy відзначає як бестселер. Etsy вибір – це вибір Etsy менеджерів. Нагадую про це. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Напишіть, будь ласка, ваші запитання під відео. Всього вам найкращого. Слава Україні!